Який був напрямок діяльності Ірини Фаріон в партії, в політичній діяльності, як ваша соратниця? Ірина Фаріон була членом найвищого керівного органу нашої політичної сили. Вона відповідала за напрямок захисту української мови і освітній напрямок. Звісно, що це була унікальна людина. Дуже тяжко говорити, емоції переповнюють нас багатьох, але таких цілеспрямованих, рішучих, принципових, як вона, не те, що я зараз говорю про нашу політичну силу, то серед української еліти практично немає і не було. Вона була частина нашої команди, тобто свободу тяжко було уявити без Фаріон, і незважаючи на те, що в суспільстві її діяльність могла сприйматися по-різному, хоча не так те, що вона сповідувала, і ми сповідували, тому що ті ідеї, які ми проголошували вже протягом багатьох десятиліть, вони ж сприймаються сьогодні в українському суспільстві особливо, і ніхто не може заперечити і сказати, що будь-що, про що говорила Ірина Фаріон, що вона відстоювала, воно не відповідає інтересам української нації. Могли бути питання до того, як вона викладає свої думки. Але коли я з нею навіть кілька разів про це говорив, вона мені завжди казала, що якщо переді мною є ворог, якщо переді мною є противник, опонент, то як я по-інакшому можу з ним спілкуватися? Uh-huh. Якщо переді мною друг, то і розмова інша, і тон розмови є інший. Про ворога. Ви в заяві від політичної партії «Свобода» є в першому буквально рядку, абзаці після того, як стало відомо, що пані Ірина померла, загинула, фактично ви сказали, в прес-релізі партії йдеться про таке, що за українську мову Москва стріляє у скроню. Чому ви одразу так безапеляційно в своїй заяві вже заявили про московські сліди? Які підстави були у вас для таких заяв? Це навіть сумніву не піддається, що замовником є Москва, і це Москві найбільш вигідно, тому що їхня тактика спокон віків в боротьбі проти своїх опонентів – це знищувати лідерів, знищувати тих, хто веде за собою націю. Вони завжди так робили. Це їхня тактика споконвічна – фізично знищувати, зокрема, українську еліту. Вони собі так уявляють, їхні мізгочки так працюють, що якщо вони вб'ють провідника, тоді і буде знищено весь народ. Але насправді людину можна фізично усунути, але ідею, яку сповідує ця людина, ти не усунеш. Вона існує і знайдуться продовжувачі цієї ідеї. Немає значення, в чию руку вклали пістолет, яким було вбито цинічно Ірину Фаріон. Має значення, що замовником є наш одвічний, споконвічний ворог Московія. І, звісно, ми сподіваємося на наші правоохоронні органи, які зобов'язані просто, і це має бути справою їхньої честі, вирахувати, затримати, а потім судова система мала би справедливо покарати і вбивць, і замовників цього вбивства, цього злочину. Але те, що це є справа і інтерес Московії, це поза будь-яким сумнівом.